Іван Карпенко Карий. 100 000. Комедія в 4 діях. Дієві люди. Герасим Никодимович Калитка. Багатий селянин. Параска – жінка його. Роман – син їх. Савка – кум Герасима. Селянин. Бонавентура – копач. Невідомий – єврей. Гершко – фактор, Мотря – наймичка, Клим – робітник. Дія перша. В хаті, яку хвилину нема нікого, входе невідомий. Невідомий. Нікого нема. Ох-ох-ох. Трудно теперечки жить на світі. А через чого і трудно? Через того, що багато розумних понаставало. Усі торгують, а покупателі тільки глазами купують. І торговлі нема. Один убиток. Так я собі видумав новую комерцію. Хороший буде гендель, ежелі удасться. Попробуємо. Роман і невідомий. Невідомий. Здрастуйте вам, Роман. Здоров, невідомий. Це хата Герасима Никодимовича Калитки? Роман. Це, невідомий. А де ж сам хазяїн? Роман. Вони в город поїхали. Сьогодні повинні бути назад. Невідомий. Я з ним віддався, і він сказав, щоб я приїхав. Роман. Може, і вони через годину будуть. Ті ж і копач. Копач. Ура! Тепер суд гласний накриває житки вчасний. Хе-хе-хе-хе. Невідомий. А ви разлі часний? Не похоже. Копач. Не та рожа? Хо-хо-хо. Невідомий. Прощайте, я навідуюся опісля, бо у мене є діло до Смоквинова. Пішов. Копач і Роман. Копач. Ха-ха-ха. Заміть, це пройди світ. Я їх багато бачив. У мене опит і практика. Я на них насмотрелся. Командував зводом. Так провіант і фураж часто получав. Знаю їх, да й вони мене знають. Тепер літ 30 в відставці, по світу вольно я ходжу і в очі сміливо в усім гляжу. Стихи. Ха-ха-ха. А батько купчуй досі ще не совершив? Роман. Ще в городі. Копач. Хотів поздравити його з приобретенням земельки, а Прасковія Івановна? Роман. У попа. Копач. Так, торічеліва пустота. Хе-хе-хе. Ти цього не знаєш. Це з фізики. В таким разі ад'йо. К обіду і я прийду. Пішов. Роман, потім Мотря. Роман. Наче і розумний, а дурний. 30 літ шукає кладів. І голий став як бубон. Бо все на кладах, кажуть, прокопав. І все він зна, тільки нічого не робе. Іде до дверей і гука. Мотре, та йди бо сюди. Мотря за дверима. Чого там? Нема мені часу. Роман. Та нам, мабуть, не буде часу і вмерти. Іди бо, зашиєш мені сорочку. Геть розпанахав рукав, а мати десь пішли. Хочеться мені з Мотрею побалакать, то нема за чим у хату йти, так я нарочно розірвав рукав. Входе Мотря. Заший, показує Мотря. Де це ти так розпанахав? Роман. Зачепився за вила. Мотря зашива, Роман її цілує. Мотря б'є його кулаком. А це що? От пруски. Роман. Хіба не можна? Ми ж восени поженимось. Чула, що батько казав?
Мотря, то тоді і цілуватися будемо. А тепер зас. Може, ще батько шуткував, а ти вже губи розпустив. Роман, ні, це не шутки. І мати казала, і батько казав, що кращої невістки не треба. Мотря, уже зашила. Іди собі, я не маю часу теревені править, та он вже батько приїхали. Роман, батько? Справді. Мотря вибіга. Герасим і Роман. Герасим, а ви чого тут збіглись? Роботи нема чи що? Роман, та я розірвав рукав. Мотря зашила. Герасим, а мати ж де? Роман, пішли до попа. Герасим, знайшла праздник, іди ж до роботи, бо там роти пороз'являють та й стоятимуть. Нехай коней розпряжуть, а збрую зараз однеси в комору, щоб якої реміняки не порізали на батоги. Роман, добре, тут жид якийсь спитав вас і копач. Вийшов. Герасим один. Жид – то діло, а копач – морока. Фух! Слава Богу, справився з ділами, совершив купчу і земельки прибавилось. І бумага зелена, мов земля, укрита ярястом. Ох, земелько, свята земелько, Божа ти дочечко, як радісно тебе загрібати докупи в одні руки. Приобрітав би тебе без ліку, легко по своїй власній землі ходить. Глянеш оком навколо, усе твоє. Там череда пасеться, там орють на пар, а тут зазеленіла вже пшениця і колосується жито. І все то гроші, гроші, гроші. Кусочками, шматочками купував, а вже і у мене набралося. Тепер маю 210. Шматочок кругленький. Але що ж це за шматочок? Он у жолудя шматочок? Так-так. Однієї шпанки ходить 12 000. 4 чи 5 гуртів випасається скоту. Та що? Свиней одних, мабуть, 1000, бо тож зимою тільки біля свиней 6 чоловік день при дні працює. І яким побитом жолудь достав таку силу грошей, не розумію. Я сам пам'ятаю, як жолудь купував баранців, сам їх різав, торгував м'ясом у різницях, а тепер багатир. Де ж воно набралося? Не іначе, як нечистим путем. Тут не доїдаєш, не допиваєш, день при дні працюєш, жінка з діжі рук не виймає, і тільки ж всього-навсього 210. А то ж, мабуть, і в 10 000 не вбереш. Не спиться мені, не їсться мені. Під боком живе панок Смоквинов, мотається і туди, і сюди, заложив і перезаложив. Видко, що замотався, от-от продасть або й продадуть землю. Ай, кусочок же, 250 десятин. Земля не перепахана, ставок рибний, і поруч з моєю, межа з межею. Що ж, копитало не хватає. Маю 5 000, а ще треба не багато, не мало. 15 000. Де ти їх візьмеш? Прямо як іржа точить мене ця думка. Де їх взяти? Де? Хіба послухать житка, піти на отчай, купить за 5 000 100 000 фальшивих і розпускати їх помаленьку. То робітникам, то воли купувати на ярмарках.
Мужик не дуже-то шурупає в грошах. Йому як розмальована бумажка, то й гроші. Страшно тільки, щоб не влопатись. Обіщав жит сьогодні привезти на показ. Може, це він уже й заходив? Цікаво дуже бачити фальшиві гроші. Савка і Герасим. Савка. Здрастуйте, куме. Добре, що я вас вдома застав. Герасим. А навіщо ж то я вам так пильно потрібен? Савка. Відгадайте. Шкода, не відгадаєте. Грошей позичте, куме. Карбованців сотню. До Семена. Герасим. Я ж кажу, що так. Виходить, недовго думавши, давай. Хіба у мене банк чи що? Савка. Та до кого ж ти і вдаришся? Жид злупе такого проценту, що ніяк не викрутишся потім. Герасим. Хто ж тепер куме не лупить? Лупи та дай. Савка. То вже лупіть краще ви, куме, та дайте. Герасим. Нема. Хоч носа відкрути, то й десятки зайвої не витрусиш. Всі віддав за землю. Савка. Де ж ті гроші, куме? Я сам не раз, не два. Герасим. Та Господь їх знає. Я над цим думав. Савка. Чув я, що жолудь нечисті гроші має. Від самого неприхаті згадуючи сатани. То, може, й другі так саме достали. Тільки ж де вони з ним познайомились і як? От що цікаво. Вже ж і я неполохливого десятка пішов би до нього в гості у саме пекло. Надокучило отак раз у раз позичати. Нехай би дав іродів син. Чи душу йому Луципірові треба, то нехай би брав, бо без душі, мабуть, легше, як без грошей. Я вам, куме, признаюсь, що сам ходив під Івана Купайла, як мені казано, на роздоріжжя. Повірите, звав, нехай Бог простить, Гната без п'ятого. Так що ж, не вийшов, тільки налякав. Герасим, цікаво. Розкажіть, будь ласка. Савка. Знаєте, за третім разом, як я його гукнув, вийде до мене безп'ятий, і я тобі в ніжки уклонюся, до смерті слугою твоїм буду. А він і тепер моторошно, з зайцем мимо мене, тільки фа, аж свиснув та хо-хо-хо. То я тікав з того місця, мало дух з мене не виперло. Прости, Господи, 2 неділі слабів. Бувало тільки, що шерхне, так увесь і затремтю, і волосся на голові підніметься. На превелику силу отшептала Гаврилих. Герасим, не надіявся, куме, щоб ви такі сміливі були. Савка. Ну, а що ж робить, коли грошей треба день у день? От і тепер, після завтрого, строк платить жолудю за землю. Держу там у нього шматочок, а тут не вистача. Договір же такий. Як грошей строк не віддам, хліб зостанеться за жолудьом без суда. Та що там балакать? От їй правду вам кажу, куме, якби знав, що за цим разом дасть, знову пішов би кликать, так грошей треба. Герасим. Сміливі, сміливі ви, куме, з вами і не такі діла можна робити. Савка. Ха, чого там бояться? Страшно тільки без грошей, а з грішми сказано ж і чорт не брат. Герасим набік. Треба це на ус закрутить. Савка. Куме, та що ж таки, найшлася б у вас там яка сотняга? Позичте, батьком буду величать. Герасим. Що його робить?
Хіба от що. Я, знаєте, сам позичив оце у Хаскеля для домашнього обіходу. Тільки плачу 5% у місяць. Коли дасте 5%, то я поділюся з вами. Так уже, для кума. Савка: 5? Та що маєш робити? І за це велике спасибі. Давайте. Герасим: перенесіть же мені за продажню запись на воли. Савка: як? Хіба ж я вам воли продав? Герасим: вийде так, ніби продали. Ніби, розумієте? А я ті самі воли віддам вам до Семена. А на Семена ви віддасте мені 100 карбованців, і за продажню я розірву. А як не віддасте, то я візьму воли. Так коротша справа. Савка: це добра справа. То й воли до вас вести чи як? Герасим: ні, ви підіть у волость, то писар знає і напише таку за продажню як слід, а ви за продажню принесете мені, то я вам гроші дам. Савка: та візьміть, куме, векселя, навіщо вам ця плутанина? Герасим: ні, куме, я переконався, що за продажня надежніше векселя. Савка: так, ну добре, то вже ж, мабуть, завтра принесу. А ви дома будете завтра? Герасим: дома. Савка: так, прощайте. Набік: е, куме, мабуть, і в тебе нечисті гроші, і в тебе душа вже не своя. Зітхає, виходить. Герасим сам: одважний чоловік, до чорта ходив і на все піде за гроші, а я візьму з нього вексель. Найшов дурня, продай воли, бери гроші, не віддаси гроші, давай воли. Бо то ж мої, я вже їх купив, я вже не буду править грошей, а воли давай, так надежніше. Герасим і невідомий. Невідомий: здрастуйте вам. Герасим: здрастуй. Набік: той самий жит, аж мороз поза шкурою пішов. Ну що? Невідомий озирається. А нічого. Герасим: приніс? Невідомий: є. Герасим зітхнув. Показуй. Невідомий оглядається кругом, заглядав у вікно, потім виймає гроші, все нові, несе до столу, розклада на столі. Теперечки пізнавайте, почтенний, де тут фальшиві, а де настоящі. Герасим довго розгляда, придивляється на світ. От так штука, от так штука. Не вгадаю, розгляда. Не вгадаю. Невідомий знову зазира у вікно. І ніхто не вгадає. Я присягну на Біблію, що всякий прийме. Ето робота перший сорт. Ми не робимо такої дряні, як другі. Їх роблять у англичан. І англичанин їх возить, а я у нього агентом. Герасим: ну й зроблені. Ну й зроблені, прямо настоящі, і не кажи. Як дві краплі води, всі однакові. Руб-руб, три-три, однаковісінькі. Покажеш, будь ласка, котра фальшива? Невідомий: оце одна руб, а це друга три. Герасим: оці? Оці? Та ти давай мені таких грошей, хоч лантух, прийму. Як же ти їх розбираєш? Невідомий: ми? Ето секрет, нащо вам усе знать? Товар нравиться, візьміть. Не нравиться, не беріть. Ми не нуждаємося в покупателях.
Ми їх розпустили і розпускаємо, може, мільйон, і всі благодарять. Ви знаєте, теперечки етіх денег скрізь доволі, може, і у вас у кишені є такі самі. Герасим: ну так, звідкіля вони у мене візьмуться? Хіба дав хто, справді? Ану, глянь, показує свої гроші. Невідомий розглядає. Как нема, коли є? От одна трьохрубльовая, от друга. Хе, ето усе нашей фабрики. Герасим: свят, свят, свят. Та ти брешеш. Невідомий: побій мене Бог. Герасим: диво, от так штука. Оце, кажеш, фальшиві? Це я взяв від Жолудьова приказчика. Виходить, їх і у Жолудя доволі є. Он як люди багатіють. Я їх помітю, надірву краї. От тільки одно мені дивно. Чом же ти сам не торгуєш на ці гроші, а тільки другим наділяєш? Невідомий: ви все любопитнічаєте. Ну, а от чого ви не продаєте фальшивих денег? Видите, у всякого своя комерція. У нас фабрика на весь світ. Другої такої фабрики нема. Ми продаємо 1000 за 50 рублей. Разлі ето не торговля, по-вашому? Ми заробляємо мільйони, а люди в 20 раз більше. Ну, а якби ми самі на ці деньги товари купували, хто б тоді так дешево робив гроші? Герасим: і то правда. Розгляда гроші. Не надивуюсь, настоящі, натуральні. Помітю й ці на дрова краї. Невідомий: у нас порядок. Фірма почтенна, товар з Лондона, прямо ідет в кожаних мішках. Єжелі возьмете, то скажіть, скільки вам нужно. Я буду телеграму пускати у Одесу, і англічанин сам вивезеть їх на нашу станцію. Герасим: розпалилась до них моя душа. 100 000 візьму. Невідомий: нехай вам Бог помагає. А коли вивезти? Герасим: сьогодні у нас субота. Понеділок можна. Невідомий: можна. Зачем не можна? Усе можна. Герасим: а ці дві бумажки ти дай мені. Може, я пробу зроблю, куплю на них щонебудь. Невідомий: навіщо, коли у вас свої є? А між прочим, візьміть. Так у понеділок увечері ви будете на вокзалі у тому місті, де для мужчин і для дам, розумієте? Герасим: розумію. Невідомий: прощайте. Іде. Дай вам Бог з моєї легкої руки зробитися мільйонером. Герасим: спасибі. Невідомий виходить. Сам: тепер, коли б розмінять фальшиві гроші в казначействі, самому страшно, щоб не влопаться. Хіба кума взять у компаньйони? Що ж, коли він чорта не боявся, то не побоїться казначея, щоб розмінять гроші. Кращого компаньйона, як кум, не знайти. Входи копач. Герасим і копач. Герасим: от чортяка принесла цього бродягу. Пів овіда сам злопає і на перешкоді ділові стане. Треба його як-небудь вирядить. Копач: здоровенькі були. Як поживаєте, що поробляєте, кого виглядаєте? Хе-хе. Герасим: хоч голий, так веселий. Здрастуйте. Копач: поздравляю з приобретенням земельки. Дай Бог, іще стільки прикупіть.
Безподобна у вас вода. Зараз пив, і містечко у леваді біля верби гарне. Отам би каші наварить старанькою та попоїсти по-чумацьки. Хе-хе-хе. Герасим. Мабуть, голодний, бо з маху про кашу забалакав. Копач. Ге, я зразу все обняв оком. У вас новий забор і добре зроблений. Тільки б ще треба по одній дошці дать. А то скотина буде закладать під лату голову, то позриває. Опит, ге-ге-ге, тільки гляну, зараз бачу. Герасим. Я й сам бачу, та грошей нема. Копач. Так-так, хе-хе-хе, грошей нема, а земелька росте й росте. Люблю за предприємчивість. Так-так, Никодимович, скуповуйте помаленьку, скуповуйте. Єй-богу, чого ви? Думаєте, шуткую? Які тут шутки? Хазяйственний мужик, велике діло. Ворушіться, ворушіться, крутіть головою. Купили у борща, купуйте у Смоквинова, а там у Щербини. Пани горять, а мужички з пожару таскають. Це не пустяк, ви як полагаєте? Вони привикли омари там, шампанське, от грошики й ухнули, а там і імення ахнули. А ви галушечки, картопельку, кулешик, чухоньку, та й то не щодня, а воно жирок і наростає. Гляньте навколо, жолудь 10 000 десятин, чобіт 5 000 десятин, пузир 3 000. А тут і ви помаленьку та помаленьку прикуповуйте й прикуповуйте. Герасим, що там я купив? І балакать не варт. Копач, одразу ж не можна. Ви візьміть примір з свині. От вона ходить на подвір'ї худа, обдрипана, а закинули ви її в саж, стали харчі краще давати, то вона помалу й отягнеться, а там і сало наростає, так і ви. Опит – великое діло. Герасим, спасибі, то це ви мене з свинею рівняєте? Копач, не в тім річ, ви не обіжайтесь, це примір, ви не взирайте. Помалу, помалу і у вас сало набереться доволі. Тоді порівняєтесь з чоботом, а може і з жолудем. На все свій час, своє врем'я. Не можна ж зразу, втім і примір. Практика, опитність, великое діло. Вас вже не обманеш, ви всякого обманете. А це великое діло, коли не тебе за чуба держать, а ти других за чуба держиш. А ви як полагаєте? Хе-хе-хе. Ви глянули кобилі в зуби і наскрізь її бачите. Опит. Від того у вас лошата он які. Ви не купите чорт батька зна чого. А воно і виходить, що скрізь іде на користь. А то повидумували. Ячмінь голак, а він родить не так. Озимий ріпак, а сівач дурак. Пшениця кримка, а в штанях дірка. Жито шампанське, баловство панське. Хе-хе-хе. Герасим. Ох, Бонавентура, Бовторович, все то добре, що ви кажете, тільки речі ваші не гроші, за них земельки не купиш. А тут грошей, грошей, грошей треба. Ось під боком лежить земелька, а я слину ковтаю. Та яка земелька? Неперепахана, ставок рибний, і з моєю межа з межею. Копач,
Потрошку, потрошку. Пам'ятайте мій примір. От ви б самі ставочок тут унизу викопали, рибу завели, лини, карасі. Нема краще, як м'ясо свинина, а риба линина. Хе-хе-хе. Герасим. Викопаєм. Може, ви вже грошей знайшли, то позичили б на хазяйство. Копач. І це діло таке, що одразу не можна. Ще не наскочив. Я вам по секрету скажу. Тут єсть один предмет. Ні, не буду говорити. Я вас повезу самі побачити. Це не пустяк, діло важне. Приміти такі, що не можна сумніватися. Вірте. Герасим. Ет, ви тільки хвалитесь. 30 літ шукаєте грошей, а нічогісінько не знайшли. Копач. Як не знайшов? А дерево окам'яніле ви не бачили? От поїдемо, я вам покажу. Стоїть, подивиться, подів 5 важить, всі листочки, всі віти, так як напечатано. А ступку мідну, червоної міді, тільки товкач перебити. А сковороду? Отака сковорода! Запорозька витко, житків на ній припікали. Випитували, де гроші, а може ковбаси піджарювали. Предмети інтересні для науки. Я їх одіслав одному професорові, забув як фамілія. Він кургани розкопує. Герасим. Ой, чорт зна що, аж нудно слухати. Ви грошей давайте. Копач. Я чувствую, що аж тут моя судьба розрішиться. Всякому своє. Вірте, що провідєння недурно указало мені цей путь. Будуть і гроші. Отоді зашумить Бонавентура Копач. Герасим. Що ж би ви зробили, якби гроші викопали? Копач. Зараз би поїхав в Париж. Герасим. Чого? Щоб оце й показувати. Та ви ж і балакать по-їхньому не вмієте. Копач. О, я їм скажу, та все одно ви не зрозумієте. Герасим. Бачите, ви не вмієте. Та вже й круть-верть. Копач. Не вмію? Вівля Булянже, вівля Ельзас, аба Ельман, оле куто ля фуршет, оле кашон ля помдетер, вівля патрі. А що? Грасим. Та хто його знає що? Чую тільки, що не по-нашому лопочить. Копач. Втім сила, ви собі думаєте, що це дурак, який ходить? Герасим. Та хто його знає? Копач. То й бо є. А я мовчу і таки свого доб'юсь. А тоді й будете руками обполи бить. Хе-хе-хе. Наука, Никодимович, наука. Можна пожаліть, що ви сина не вчили. А я б коло нього був позанявся. І він би знав французького язика не хуже мене. Для того є самоучитель. Марго і другі книги. Герасим. Що там наука? Забавка дитяча. На біса йому здалося отак клопотать язиком, як ви оце лопочете, хіба гиндиків дражнить. Я придивився, як тільки вчений, так і голодранець. Ні землі, ні грошей. І таки дурень дурним. Застав його коняку запрягать, то й не запряже. Він зараз полізе по книжках, по тих ріхметиках шукать. Як це робиться? Копач. Практики нема. А от я запряжу вам в яку хочете збрую. Хоч в затяжний хомут, хоч у шори. Хе-хе-хе. А от ви і не запряжете. Герасим. Що ні, то ні. Я їх не бачив, які вони. Копач. Хе-хе-хе. От бачите, і тут наука.
Ні, ви проти науки не йдіть. Без науки, без струменту, без опиту. Куди не повернися, нічого не зробиш. От і в службі. Я був первен в цілій дивізії. Хто найкращий їздок? Копач. Хто хрунтовик? Копач. Хто службу зна, як своїх 5 пальців? Копач. Ге-ге-ге. Мамінькіні синки в картішки грають, на тройках роз'їжджають, а копач в караулі, за уставом сидить, всяку службу за них справляє. Від того не то що, а й сама норовиста коняка, коли на неї сідав копач. Чула, в шенкелях чула опит і науку. І як дитина покірно ходила перед фронтом. Ні, ви, Никодимович, проти науки не йдіть. Герасим. Вчений, поки Бога змалює, то чорта з'їсть. Та це все чорт зна що ми балакаєм. Краще ви скажіть мені, чи не знаєте багатої дівчини для мого романа? Ви по світу ходите, то повинні знати, де є багаті дівчата. Копач. Знаю. Як не знати? Знаю. От, хоч би й у старшого пузиря, 2 дочки на возрасті. Я у них як дома. Герасим. А скільки пузир дасть приданого за дочкою? Грішми. Як думаєте? Копач. Не скажу. А тим часом спрос не біда. А знаєте що? А ви кажіть, що? А от що? Поїдемо ми завтра з Романом до пузирів. Так, ніби поросят купувати. У них завод добрий. Там кабани, прямо хоч лягай на спині. Круп отакий, ребра круті, ніжки коротенькі. Як добре огодуєш, пудів 8 сала. Вам таки треба парочку поросят таких купити? Свині, грунт у хазяйстві, і сало, і ковбаси, і окороки. Та й продать можна. Пузир продав 20 годованих кабанів і згріб 1000 карбованців. Герасим. 1000? Оце ґрунт, що гроші можна загрібати, а окороки – то німецька вигадка. Копач. Ой, не кажіть, якби оце окорок та горчиця та горілки чарку, як би ви смакували? Герасим, ви таки, мабуть, любите по-панськи, хоч не їсти, то побалакать про смачну їжу. Копач, не в тім річ, заговорили за дівчат, а звели на свиней. Що ви скажете на моє предложення їхати до пузиря на оглядини? Герасим, а що ж, з Богом, хіба коней наймать, чи що? Копач, жаль тільки, що Роман французького язика не знає, а то ми б з ним там жуків пускали. Жеркотали по-французьки, хе-хе-хе, це важний предмет. Герасим, та це чорт зна що, ви ударяйте на гроші, гроші всьому голова. Входить Роман. Ті ж і Роман. Роман, здрастуйте вам ще раз. Копач. Здоров-здоров, лекозак. Роман. Ідіть, тату, обідать. Ми вже пообідали. Копач. Ходім-ходім. А то я нагадав окороки та так розтривожив апетита, що аж слина котиться. Герасим. Ну, ходім. Замість окорока борщу та каші попоїмо. А ти, сину, сходи до Московчука, нехай він тебе підстриже під польку. Роман. Для чого? Герасим. Тут таке діло, сину. Завтра неділя, то зберешся раненько, поїдеш з паном копачем до пузирів. Запряжеш пару сірих жеребців у нового фургона і сам одягнешся по праздниковому. Роман. А чого ж я, тату, туди поїду? Герасим. А ось чого. Там є дівчата, а вони люди багаті. То ми зашлем до них старостів,
Так попереду треба, щоб пузирі побачили тебе, а ти, щоб побачив дівчат. А щоб було тобі зручніше поводиться, то ти удаси, ніби приїхав на завод купувати свинку і кнурця. Роман: та ви ж самі хотіли, щоб я женився на Мотрі. Герасим: тьфу на твої речі, дурноверхи. То я жартував, щоб вона старалась у роботі. Роман: гарні жарти. Ви жартували, а ми з Мотрою покохались. Герасим: чорт зна, що балакаєш. Хазяйський син повинен шукати хазяйську дочку з приданим, а не наймичку. Роман: Мотря така дівка. Герасим: Мотря не пузирівна, а пузирівна не Мотря. Роман: та нехай вона вам сказиться, та пузирівна, я її не знаю. Герасим: ой, гляди, може, чого накоїв з Мотрою, тільки прийдеться платить, то я тебе живого облуплю. Тепер такий світ, сама в'язне, а потім плати. Роман: нічого я не зробив худого, і Мотря не з таких, вона дівчина чесна. Герасим: а грошей у неї багато є? Роман: де ж вони у неї візьмуться? Вона і без грошей до душі мені. Герасим: до душі, та не до кишені. Роман: а ви думаєте, що у пузирів поживитись грішми? Якраз. Так візьмемо, як наш зять взяв у нас. Обіщали 5 тисяч, а після весілля дали 2 пари волів, 10 овець, пару коней, фургона і 2 корови. Герасим: обіцянка, цяцянка, а дурневі радість. Роман: та ще на придачу всі гуртом попобили зятя та й вирядили. Герасим: а нас хіба не били? Били й нас. Копач: цікаво. І зятя били? Я дещо чув, але мало чого люди не набрешуть. Ану, розкажи, будь ласка. Герасим: та що його слухати? Ті ж і Клим. Клим: а йдіть, хазяїн, дайте коням оброку. Герасим: зараз. Іди лиш вимож збрую гарненько, то краще буде. Виходе за ним Клим. Копач: поспієш ще збрую вимазать, я тобі поможу, а ти розкажи тим часом, як тут було діло на весіллі. Роман: а як було? Так було. Зараз сват Іван щепився з батьком, щоб давали обіщене придане. А батько одмовили своєю поговоркою: обіцянка-цяцянка. Сват назвав батька мошенником, батько свата за бороду, а він батька. Я кинувся оборонять батька, а сват пана щепився мені в чуба, саме отут на виску. І я почав викручуватися, отак шкура з волоссям витягнулася. А я крутюсь, та до того крутився, поки добрий жмут чуба не зостався у свата панаса в руках, а таки викрутився. Копач: викрутився? Роман: викрутився. Копач: молодець, запорожець. Ну і що ж потім? Роман: тим часом у другім кутку наші мати щепилися свахою Горпиною і розщіпчилися. Тут підступив зять нас, щоб розборонить. Виходить матір і тещу, а дядько Олекса, не розбираючи діла по уху його, а він дядька. Ну і пішло. Входить Герасим. Ті ж і Герасим. Герасим: чорт зна, що слухаєте. Хіба ви не бачили, як б'ються? Копач: та не втім сила. Тут опит получається. От я не знав, як викручуватися, коли тебе схоплять за висок, а тепер знаю. Вік живи, вік учись. Ну-ну. Роман: вмішались 2 родичі і півдня билися. Оце наче й вгамуються, дивись, слово по слову, знов щепились. Отаке то придане. Нарешті батькові 2 зуби вибили. Герасим: та брешеш бо, одного. А другий випав сам на 3-й день. Копач: то це прямо сраженіє було?
Роман: «А то ж, волосся літало по хаті, як павутина восени. Доволі того сказати, що як роз'їхалися свати, то в хаті назмітали волосся на землі цілу куделю». Копач: «З такої вовни добрі були б рукавиці». Роман: «Щоб дурно не пропало, то я зробив з того волосся аж два квачі». Копач: «І це по-хазяйськи». Роман: «І досі ними вози підмазуємо». Копач: «А хто ж битву виграв?» Герасим: «Виграв я, бо 5 000 зосталось у калиці. Не дав таки зятьові». Роман: «Отакого і нам пузирі дадуть приданого, як ми дали за сестрою». Герасим: «Ну то ще побачимо. Я не такий дурень, щоб мене обманили. Я обманю кого хоч, а мене чорта лисого обманить хто». Копач: «Ніякого обману не треба. Я на ці діла майстер. Опит – великое діло. Висватаєм і денежний договор. Вінову запис зробимо. Оле куто пом де ля тер, ля табле, ля фуршет, вів ля булянже». «Так, Никодимович». Герасим: «Та годі вам гиндиків дражнить, ходім обідать». Копач бере щупа: «Хе-хе-хе, досадно, що самі не вмієте». Герасим: «На чорта воно мені здалося». Копач: «Еге, та не забалакаєте. Альом». Герасим: «Тьфу, самі ви, Альона». Копач: «Ха-ха-ха, какая Альона, же гран апетит, альом супе, ха-ха-ха». Виходять. Завіса. Дія друга. Перед світом в хаті. Копач ходить по хаті, то сіда на лаві. Копач: «Боковенька, боковенька, боковенька, не дає мені спокою цей предмет. Боковенька, копили, кам'яна фигура. Там гроші, іменно там, там моя судьба. Копили оскардами висічені. Сьогодні цілу ніч снилася кам'яна фигура. Ох, боковенька, боковенька». Герасим за коном: «Вставайте ж, вставайте, не мніться, чепіга зайшла, пора скотина порать». Копач: «Еге, Герасим вже по хазяйству гасає, не всипущий». Входе Герасим. Герасим: «О, і ви вже встали? Чого так рано? Полежали б ще». Копач: «Не спиться. Почув, що ви встали, та й я піднявся. А знаєте, що я придумав?» Герасим: «А що?» Копач: «Ви б зробили колокольчик у ту хату. Тут вірьовка над ліжком. От прокинулись, пора вставать. Зараз дзінь-дзінь-дзінь. Сам ще лежиш, а там встають». Герасим: «Та це чорт зна що. Я буду лежать, то всі будуть лежать». Заглядав у двері. «Чи не поснули знову? Щось тихо у тій хаті. От вам і дзвінок. І вигадаєш, скажи на милость. Ану, ану». Копач: «Оце саме добра пора копать. Не душно. Холодком можна, Бог знає, скільки викопать. Воно ще рано, тільки на світ благословиться». Герасим: «Та де воно вам рано? Вони надолужать то вмиванячком, то взуванячком, або як почнуть Богу молиться, то й сонце зійде. Хоч би ж молилось, а то стоїть, чухається та шепче собі губами, аби простоять більше без роботи. Вже ж я їм і отче наша даю, як затоплю, то зараз і на землі». Отчиня двері навстіж і стоїть на дверях. «Кажете, рано, вже світ білий, кури піднімаються, так і хазяйство проспиш. Стара, а стара, Параско, пора до коров, чого ви там мнетесь? Ану, ану! Хлопці, гайда з хати. Тільки коти в таку пору сидять у хаті на печі, а робітники та собаки на дворі повинні будь. Це хто вийшов? Клим? Ти що ото несеш під пахвою? Айди сюди, я
полапаю. Входих Клим. Тіш і Клим. Клим. Що? Хліба взяв окраєць. Поки до обіда, то їсти захочеться. Герасим. І тобі не гріх, неділя свята, а ти ні світ, ні зоря вже й жереш. Не пропадеш, як до обіда попостиш, хоч раз у тиждень однеси хліб назад. Стара, Параско. Ті ж і Параска. Параска на дверях з дійницею в руках. Чого ти гвалтуєш? Герасим. Що це в тебе за порядки? Диви, хто хоче, той і бере без спросу. Мабуть, ти хліба не запираєш? Параска. Оце вигадав. Де ж таки, щоб хліб був не запертий? Нехай Бог милує, все заперто. Герасим. Один візьме, другий візьме. Так і хліба не настачиш. Де ти взяв хліб? Клим. Та я ще вчора за вечерею заховав окраєць. Герасим. Чуєш, Параску? Хліб крадуть у тебе з-під носа. Гарна хазяйка. Чого ж мотря глядить? Параска. Ну, а що ж я зроблю, коли хватають, як на Зарванській вулиці? Чи чуєш, мотря, вже хліб крадуть. Скоро самим нічого буде їсти. Пішла. Герасим. Це так, це так. Однеси зараз назад, гріх у неділю снідать. Клим. Якби я спав у неділю, то й не снідав би, а то з цієї пори до обіда на ногах, не ївши, охлянеш. Герасим. Бійся Бога, хіба ти з'їси до обіда пів хліба? Клим. А то ж, Бога треба боятися, щоб не з'їсти до обіда пів хліба. Герасим. Одріж собі скипку, подавись ти нею, а то однеси назад. Клим. Поживишся скипкою, як собака мухою. Пішов. Герасим до копача. Така з'їжа, що й сказати не можна. Повірите, з млина привезуть пуд 30 борошна. Не вспієш оглянутися, вже з'їли. Настане день, то роботи не бачиш, а тільки чуєш, як губами плямкають. Копач. Сарана. Герасим. Гірш. Повірите, що у них тільки і думка, як би до сніданку. А після сніданку все погляда на сонце, коли б скоріше обідать. Чи воно таке ненажерливе, чи Господь його знає. По обіді сюди тень, туди тень, давай полуднувать. Та ще коли б хоч їли скоріше, а то жує та й жує, прямо душу з тебе вимотує. Хліб з'їдає і час гаїть. Він собі чавкає, а сонце не стоїть, котиться наниз. Йому ж з того тільки й треба, аби мерщій до вечері. Копач. Хе-хе-хе, ви опит великий в цім ділі маєте. Герасим. Та ні. Ви те візьміть. Ти міскуєш, ти крутиш головою, де того взять, де того як обернуться, щоб земельки прикупить. Та за думками і не їсться тобі, і не спиться тобі. Мене вже ці думки зовсім ізсушили. До того додумаєшся, що іноді здається, наче хто вхопив тебе за ноги і крутить кругом себе. А вони до того байдужі, тільки й думають їсти і спать. І жеруть, як знемочі, а сплять, як мертві. Копач, зітхнувши. Щасливі люди, я й сам від думок не сплю. Герасим, то ви хоч їсте добре. Вчора я придивився. Копач, та ще до якого часу їм, а спати не можу. Засіли мені в голову два предмети. Один на боковенці, другий – Герасим. Ха, на боковенці. Чув. Копач. Невже? Від кого? Що чули? Герасим. Та чув, як ви сьогодні вночі бормотали. Боковенька, скала якась, копили і ще щось. Не розібрав. Копач. То ну, невже голосно отак балакав? Герасим. Голосно. А потім як залопочете тим язиком, що ото вчора лопотали?
Копач: «Пермете, коман, вівля патрі, хе-хе-хе-хе. То мені снилося, що я вже викупав гроші і приїхав у Париж». Герасим: «Вам і сниться чорт зна що». Копач зітхає: «Не дає мені спокою цей предмет. Тільки задрімаю, так зараз і ввижається скала на Буковинці. Ви не вірите? Я знаю. А вникніть. Опит і практика. Гляну на примети, і чує моя душа, чує, наче хто шепче. Тут є гроші, тут знайдеш. Якби знав, що удержите язика, то відкрив би вам секрет». Герасим: «Та я й сам знаю». Копач: «Та ну, що ж ви знаєте?» Герасим: «Що це чорт зна що». Копач: «А Боже мій, ви думаєте, що я дурак?» Герасим: «Та хто його зна?» Копач: «То-то, у мене опит, ви тільки візьміть примір, які предмети. Скала гостра, верх зрізаний, як у чумацькій шапці. Балка так і балка так, клином сходяться до скали. 30 літ опита дарма не пройшло. Біля скали лежить, так на пригорку, 2 копили, робота чудова, оскардами висічені. 1 копил так на восток показує, 2-й на запад. Як угледів перший раз, мало серце не вискочило. Пустив біля них щупа, а тут цок, наткнувся на камінь. Став копать, і не більше як на пів аршина під землею відкрив кам'яну фігуру чоловіка. Взяв і закрив його землею. Бачите, чоловік висічений теж оскардами. Що ви скажете?» Герасим: «Та хто його зна? Що вам сказати? Це наче щось і справді похоже на діло». Копач: «Втім сила. От тільки гроші потрібні, щоб начать копати». Герасим: «Ну, а де ж саме треба копати?» Копач: «Це задача, чи на восток, чи на запад, ще не знаю». Герасим: «От тобі й маєш». Копач: «А Боже мій, треба вникнуть, обслідувати, тут опит, я, кажеться, не дурак». Герасим: «А хто його зна? Почнете копати і викупаєте сковороду або ступку». Копач: «А як гроші? Вірте мені, що це не дурниця. Скала, балка так і балка так. 2 копили показують і фігура. Це моя судьба. Само провидєння указує путь». Входить Роман. Тіш і Роман. Роман: «Поїдемо чи як? Я дав коням оброку». Герасим: «Налагодились їхать, то їдьте». Копач: «Я тобі покажу окам'яніле дерево, нам небагато в бік придеться звернуть». Герасим: «Та не видумуйте чорт зна чого». Копач: от чоловік, та ви ж зроду такого дерева не бачили». Герасим: «А на біса воно мені здалося. Що то, грошей у мене прибавиться, як я його побачу, чи що? Завтра робота, то йому треба сьогодні вернутися, нічого гаять». Копач: «З вами каші не навариш, піду краще до круниці умиюсь». Вийшов. Роман: «Ну та й не хочеться мені їхати до тих пузирів, коли б ви знали. Та ще й з Бонавентурою». Герасим: «Не вигадуй, не вигадуй». Роман: «Та їй Богу, хоч би щупа цього не брав, покинув би його тут, бо хто побачи мене з ним, то засміють». Герасим: «З посміху люди бувають. От як викопає гроші, тоді нехай сміються. Так-то, іди, нехай при тобі підмазують фургона, запрягають, та й з Богом». Роман пішов. Що це, кума, і досі нема за грішми? Цілу ніч не спав, все міркував і таки став на одній думці – побалакать з кумом і, коли згодиться, послать його в город розмінять гроші. Запирає двері, виймає гроші і розглядає. Прямо як настоящі,
і не пізнав би, коли б не понадривав сам краї. А все-таки береженого Бог береже. Треба розмінять у казначействі. Стук? Чи не кум? За дверима голос Параски. Та відчини, бо! Жінка, і чого її чортяка несе? Одмика двері. Герасим і Параска. Параска. Що ти затіваєш? Скажи на милость Божу. Герасим злякано. А ти по чим знаєш? А тобі яке діло? Параска. Хоч би й сказав. Пораївся. Герасим. Звідки ля вона довідалась? Знай свою діжу, а у мої діла носа не тикай. Іди собі, іди, не заважай мені думати. Параска. Та ти на старість щодня дурніший робишся. Герасим. Ей, Параско. Параска. Чого там, Параско? Герасим. Не чіпляйся. У мене в шапці більше розуму, ніж у тебе в голові. Параска. Та з великого розуму дурний заходиш. Що це ти затіяв? Женить Романа на Пузирівні? Герасим. А, то ти про це? Набік. Думав, що довідалась за гроші, аж всередині похолонуло. Ну, так що ж, тобі яке діло? Параска. Не хочу я нікого за невістку, опріч Мотрі. Сам казав, що будеш її сватать. Діти полюбились, я до неї привикла, вона до мене. Дівка красива, здорова, зна всі порядки. Коло птиці, коло свиней, коло корів. Одно слово – хазяйка біля всього. В хаті, як у кімнаті, я вже не здужаю. А проти в неї, скільки їх у нас не було, ніхто хліба не спече, ніхто борщу не наваре, хоч і без олії іноді, а всі їдять, не нахваляться. Герасим. Не треба мені ні доброго хліба, ні доброго борщу, бо чим краще спече, а смачніше зваре, тим більше робітники з'їдять. Мені треба невістку з приданим, з грішми. Параска. Візьмеш в обидві жмені. Герасим. Іди собі, не заважай мені думати. Параска. Нехай же тільки Роман жениться на Пузирівні, не буде їй пресвітлої години, я її заїм. Герасим. Про мене хоч цілком значенням ковтне її, мені аби гроші. Іди собі, Параску, від мене. Тут думок, як піску в морі, а ти чор зна чим причепилася. Параска. Які там думки? Чом же ти не пораєшся зі мною? Герасим. Не з твоєю головою мене вчить. Іди собі. Параска. Тьфу на твою дурну голову. Герасим. Я тебе як плюну. Заміряється її вдарить. Входить Савка. Ті ж і Савка. Савка. Здрастуйте, з неділею будете здорові. Герасим. Спасибі, будьте і ви здорові. Савка. А ви старою, як сизі голуби, і досі буркочете. Герасим. Еге, нема нікого, то ми собі удвох. Савка. Нагадали молодощі і буркотали? Герасим. Іди, Парасю, по своєму ділу, а у нас своє. Параска. Бодай ти пропав. Вийшла. Савка. Бач, Парасю, любо й слухать, то все достатки роблять, а ми старою тільки лаємось і все через гроші. Того нема, другого нема, і раз у раз гир-гир-гир, гар-гар-гар, оце й зараз посварились. Виряджав її до церкви, а вона й напосіла. У других, каже, фургони любо глянуть, а я на возі, який ти хазяїн, каже. Така мене злість взяла, що мало-мало не потяг вішками, а все гроші. Герасим. Я, слава Богу, і фургони маю, та моя стара не хоче їздить. Каже, потрудюсь пішечком для Божого храму, а скотинка нехай отпочине. Савка. От через те вам і Бог дає. Охо, хих-хих, приніс же я за продажню. А Роман куди збирається їхати? Герасим лічить гроші.
Хочу свинку і кнурця купить у пузиря. Хвалять завод. Перелічивши, ліче другий раз. Що то гроші, куме? Свині завідські, коні завідські, вівці завідські. Дає гроші. Савка. І де вони набрали таку силу грошви? Вже, куме, хоч ви мені що хочете, кажіть. А я знаю, що більше нігде було достать грошей тільки од нечистого. Їх дід, кажуть, знався з нечистим, він як умирав, то доти не вмер, поки стелю не розібрали. Хова гроші. Герасим. То було колись, а тепер, куме, такі люди понаставали, що чорт не при хаті згадуючи, боїться і носа показать меж них. Так, хіба зведе дурну дівку з чужим чоловіком, поскоромить яку непотящу молодицю з недолітком, посварить батька з сином, зведе на бійку приятелів, а щоб він узяв у розумного чоловіка душу і за це дав йому грошей, шкода, і душі не візьме, і грошей не дасть, бо чоловік його обмане. Тільки вдариться до доброго аблаката, то той таку машину підведе, що у чорта очі на роги повилазить. Ні, куме, тепер не ті часи. Таїнственно. Люди самі уміють робити гроші краще від чорта. Савка. Тобто фальшиві? Герасим озирається запира двері. Еге, та ще які гроші? Вік вічний не розбереш, чи вони фальшиві, чи вони настоящі. Савка, не віриться мені, щоб такі гроші були. Я пам'ятаю, як один панок наробив фальшивих грошей, аж з Варшави привозив майстрів, а тільки випустив, зараз і піймався. Герасим, ну, а якби були такі гроші, що всяке прийме, то ви б згодились достати таких грошей? Савка, я? З охотою, коли люди багатіють, то чом же нам не попробувати щастя? Надокучили прокляті злидні. Тільки горе моє, грошей нема, а без грошей же не достанеш і фальшивих бумажок. Та й де вони є отакі, як це ви кажете? Герасим, є, куме, та ви зараз від мене прийняли на 10 рублів фальшивих бумажок. Савка витяга гроші з кишені. «Що це ви, куме? Господь з вами! Мені так страшно стало, як тоді, коли ходив викликать без п'ятого!» Розгляда. «Де ж вони тут? Це ви на глум мене піднімаєте? Гроші всі натуральні, як є!» Герасим. «Отже, побий мене Бог, меж ними є фальшиві, і таких грошей можна купити скільки хочеш. Пристанете у компанію? Купимо 100 000. Савка. Стривайте, куме, помовчіть, нехай я опам'ятаюсь, бо з мене мало дух не випре. 100 000. Тре голову, потім тяжко зітхай. Ні, куме, може ви жартуєте зо мною? Герасим. Не до жартів мені, куме, самому. Бо дай я завтра сонця не побачив, коли жартую. Савка. Покажіть же мені, котра настояща, а котрі фальшиві. Герасим, угадайте самі. Савка розглядає. Не вгадаю. Герасим, оце вони. Ну як таких грошей не купить? Вийма з пачки 3 бумажки по 3 і 1 рубльову. Савка, ніколи в світі б не подумав, що це фальшиві. Герасим. Отже, незважаючи на те, що гроші зроблені дуже добре, все-таки перше, ніж купить, таку суму їдьте ви, куме, хоч зараз в казначейство і розміняйте ці гроші. І як казначей прийме, то всяке прийме. Савка. А як казначей не прийме, та протокола зроблять, га? Герасим. Е, куме, ви чорта не боялись, а протокола боїтесь? Савка, то той боє, що чорт не такий страшний, як його малюють, а протокол? Герасим, дурниця, скажете, що ви продали незнакомому чоловікові воли і між іншими грішми взяли й ці, а я посвідчу, що іменно так той край. Савка, добре, їду,
Тільки договір краще грошей. Скільки ви мені дасте, як купите? Герасим, а скільки хочете? Савка, скільки? Від кожної тисячі, що купите, мені 100 карбованців. Герасим, багато буде. Я ж таки буду гроші свої крівні тирать. А ви тільки поміч мені дасте, візьміть 50 від тисяч. Савка, ні, куме, коли вже труситься, то хоч знать завіщо. Герасим, а нехай буде по-вашому. Отоді, куме, заживем, га? Савка, заживем, об землю злидні, а розторгувавшись, ще прикупимо. А тим часом гається нічого. Давайте мені цих безбілетних окрімно, а замість їх дайте настоящих 10. Обмінюють гроші. Може, й це таки? Хе-хе-хе. Герасим. Ні, більше 10 нема. Савка. Прощайте. Зараз їду до Жолудя, а звідтіля у город. Пішов. Герасим. Нехай вам Бог помагає і щастить на добре діло. Якась полегкість на серці, іначе душа моя почуває удачу. Коли б Господь поміг, тоді земелька Смоквинова наша. Герасим і Роман. Роман. Запрягають. Герасим. Наш тобі 25 карбованців на свиней та хоч і їхать. Тільки ти давай за поросят пузиреві так, щоб він не продав. Дешево давай, на біса тирять гроші. Женишся на пузирівні, сам наплодиш завідських свиней. Виходить. Роман сам. Не хочеться мені суперечить батькові, бо він тоді ще гірше візьметься за це сватання. А тут ще з мотрою біда. Здається, підслухала чи догадується, що я їду на оглядини. Сопе й сопе, з вечора й не вийшла. Вже я їй разів 3 підморгнув, а вона і не дивиться. Входе мотря, перекида одежу, шукає. Роман і мотря. Роман. От і добре, тепер нікого нема, побалакаю. Чого ти шукаєш, мотря? Мотря. Іди під 3 чорти. Роман. Геть напав. Мотря взяла рядно, іде. Геть! Роман стоїть на дверях. Скажи, бо мені, на кого ти сердишся? На мене чи на себе? Мотря. На себе, пусти. Роман. На себе, завіщо? Мотря. За те, що дурна. Роман. Ха-ха-ха, я бачу, що дурна, тільки від чого ж ти здуріла? Мотря. Тікай з дверей, бо як стусону, то й ноги задереш. Роман. Та ти божевільна. Мотря. Сам ти божевільний. Що ти мені очі замазуєш? Я не сліпа і не глуха. Чула, що їдеш на оглядини. Бач, як вирядився. Роман. Тю, та я їду свиней купувати. Ну, а як за одним заходом подивлюся на свиней і на позиревих дівчат. Мотря крізь сльози. Дивись, дивись, хоч нехай тобі і повилазять. Штовхай його от дверей і виходить. Роман сам. Оце дівка, і я ж, здається, не з послідніх, а мало не впав. Оце робітниця, оце жінка, сама за косарем зв'яже. Та хоч би батько цапа скакав, а я таки женюсь на мотрі. Входять Копач і Калитка. Роман, Копач і Герасим. Копач. А садочок би отут у вас гарний був. Низинка так і проситься, щоб засадить. Грушовку, слив'янку і вишнівку свою б мали. Ви достаньте дерева, а я вам пришлю садовника. Він пустяк візьме. Побачите, який садок буде годів через 3-4. Герасим. Я ж кажу, що так. У вас на все порада готова. Копач. А як же? Опит – велике діло. Садок улітку, як кожух зимою. Як ви полагаєте? В саму спеку під яблунею полежать. Хе-хе-хе. А пасіка, буджоли гудуть, медом пахне. І господар старий тут походжає. Опит, опит.
Зараз бачу, чого де треба. Герасим: ви все на витребеньках, на біса нам той садок. Нам земля потрібна, нам немає часу по садку ходить на проходку. А це що у вас? Копач: запас. Без запасу в дорозі не можна. Оце взяв у Івановни шматок сала і хліба в дорогу. Герасим: це вже й ви як Клим. Сьогодні ж неділя, де ж таки снідать? Копач: опит говоре, запас біди не чинить. Герасим: ви ж поспієте на ранній обід, то невже ж таки пузирі не дадуть вам попоїсти? Копач: а як буває, не застанеш дома? Герасим: та навіщо ж так багато взяли? Копач: не журіться, я маю опит. Це порція якраз. Герасим: от такого робітника візьми за рік і вуха об'їсть. Копач: а тепер, ле козак, пур ашве, сон едюкасьєм, альом. Вийшли. Герасим сам: от і вчений на язики, а дурний, таки що не каже, а у нього є зайці в голові. Поїхали. Слава Богу, не так мені ті оглядини, як те, що здихався. Тут такі діла, що треба думать та ще думать, а він слідком ходи за мною, і що не ступінь, то й порада. Герасим і Параска. Параска: завели й нам коней запрягти. Герасим: навіщо? Параска: у церкву поїду з Мотрею. Герасим: ще що вигадай, до церкви можна й пішки піти. Тут недалеко, 3 верстви. Параска: туди 3, назад 3, то вже 6. Герасим: люди в Київ ходять за 400 верстов, а ти не хочеш потрудитися для Божого дому 6 верстов. Ай-яй-яй, а ще й богомольно. Важко вже тобі пішки піти до Божого дому 6 верстов. Худобу ганять, в праздник гріх. Блажен чоловік і же скоти милої. Параска: що ж, тобі більше коней жаль, ніж жінки? Герасим: скотина гроші коштує. Вона цілий тиждень робить на нас, а в неділю, щоб мала відпочить, гони в церкву. Це не по-божому і не по-хазяйськи. Параска: та й я ж цілісінький тиждень на ногах і роблю, не покладаючи рук. Герасим: то ти, а то коняка. Ти собі робиш, а коняка тобі. Та й знову, робота до роботи не приходиться. Хіба ти борону або плуга тягаєш? От якби ви вдвох з Мотрею Крумера попотягали, то інша річ. Не дам коней. Пожалій скотину раз, вона тобі послуже 10 раз. Іди пішки. Господь прийме твої труди і дасть тобі здоров'я. Параска: та чи ти ж з розумом? Всяке знає, що ми хазяїни неабиякі. А я буду тьопатися стільки світу пішки до церкви. Герасим: ото-то, бо є, що хазяїни, і кожен скаже, що це по-хазяйськи. Скотинка відпочива, а хазяйка – пішки. Іди-іди, Параско, пішки. Бог прийме твої труди, а коні відпочинуть. Завтра робота. Параска: сором людям в очі дивиться. Та ми ж пішки поспіємо на шапкобрання. Так буде, як у ту неділю. Люди з церкви, а ми в церкву. Герасим: не мнійця, то поспієте і на херовими, а коней гріх ганять у неділю. Параска: або дайте пропав своїми кіньми разом. Герасим: Параско, не лайся, щоб я часом ради неділі не дав тобі по потилиці. Параска: бий, бодай тобі руки посохли. Із замолоду синяків не виходила, бий і на старість. Харциз, коняку жаліє, а жінку бити збирається. Тьфу! Герасим: от вже вдарю. Параска: бий, бий, я не тікаю. Герасим: ах ти ж відьма чортова, то ти оце мене дратувати заходилась, та я, кидається на Параску, хватає за очіпок. Входе Копач.
Калитка цілує Параску. Копач, Калитка і Параска. Копач заміча поцілунок. Старики! Емпе амуре! Ха-ха-ха! За щупом я сюда вернуся. Бере щуп і на амуре здесь наткнулся. Собственний експромт. Ад'ю! Оставляю вас в приятному тет-а-тет. Ха-ха-ха! Завіса. Дія третя. Герасим, одягнутий, лежить на лаві, спить, а потім Роман. Герасим сонний бурмоче. Став рибний, риба все линина, лини, карасі, стогне, входить Роман. Роман. Ого, батько сплять і досі. Що за знак? Чи не випили, буває, вчора? Тільки вони неохочі гулять. Хіба хто мого реча поставив, а на свої не будуть пить. Від своєї, кажуть, у грудях пухне. Навідаюсь потім. Вчора приїхав пізно і не бачився ще з батьком. Виходить. Герасим сонний бурмоче. Так бував в кошмарі. Ва-ва-ва, о-щі, гом-гом, балакає сніше. Кругом, кругом все моє. Спить тихо, потім знову так саме. Ам-ам, говорить хутко. Не дам, не дам, не дам, стогне. Схоплюється. Господи, помилуй, оглядається кругом. Спав, тьху, снилось, що кум гроші однімав. Витира піт. Аж упрів, так боровся, не давав. А робітники, мабуть, сплять. Біжить до дверей, одчиняє і кричить. Хлопці, вставайте! Чепіга зайшла. Входить Роман. Роман. Де там чепіга? Вже сонце зійшло. Давно всі на роботі. Герасим. Ото диви, як заснув. Побудив усіх, а сам тільки прикурнув і до цієї пори проспав. А ти з чого це дома? Роман. Підстовба зламалась. Та я заніс до коваля, а поки зварить, зайшов додому. Герасим. Чорт на вас настачить. Катюги з залізу ламають. Чого ти так запізнився? Мабуть, у півночі приїхав від позирів. Роман. Та задержали. Герасим. Ну-ну, розказуй, як приймали, чим частували, чи уподобались дівчата, га? Роман. У них були гості, пани якісь. Офіцери. Герасим. Хе-хе, і ти рядом з панами, з офіцерами. Он куди калитка заліз, що то гроші. Роман. Та мене, тату, у горниці і не кликали. Я на кухні й обідав. Герасим. Оце гарно. А 100 чортів їх матері, хазяйського сина, і в хату не закликали. Ну, а Бонавентура що ж? Роман. Бодай той Бонавентура сказився, тільки під'їхав під крильце, а він зараз скочив з фургона і почав комедію представляти. Вірші читає, по-турецькому чи що балака. Люди аж за животи беруться та регочуть, а він рад, що на посміх здався, та ще гірше. Тут вийшов і пузир, тож регоче і закликає його у хату. Бонавентура, показуючи на мене, каже, кличте ж і його, це Каличин син, хазяїн гарний. А позир отказує, голяк масті, черва світить. Нехай, каже, розпряга коні та йде у застольну, там і пообідає. У мене гості не такі, щоб рядом його посадить. Герасим, ах ти ж погань, мужва репана. Давно лизала по нам руки, за версту шапку скидала, а тепер розжилася, компанія з панами водить і зараз морду пиндючить і перед своїм братом. Ах ти ж, пузир з горохом! Та я, як позичав князеві гроші, то рядом сидів. Чого ж ти там зостався? Було б круть і додому. Роман. Ждав Бонавентури, думав свиней купить. Свині завідські, остроухі, гарні свині, я бачив. Герасим,
Та нехай їм чорт з їх завідськими свиньми, коли вони самі гірш свиней. Роман. Бачив я й дочок пузиревих. Ходили з офіцерами на проходку, одягнені попаніче, ходять з вихилясами настоящі панночки. Герасим. Чорт зна що, покруч. Роботи з неї ніякої, знаю я. Все подай, все прийми, від дзеркала вірьовкою не відтягнеш. На двір не то зимою, а й літом виходить тільки на шпацір. На біса нам білоручки, дармоїде. Стривай лишень, хтось либонь під'їхав. Біжить до вікна. Чи не кум Савка вернувся? І ноги затрусились. Іди по своєму ділу. Роман вийшов. Ой, пузирі, глядіть, щоб ви не полопались, а замість вас калитку розіпре грошвою. От тоді я вам покажу, як хазяйнувати. Я не буду панувати, ні. Я їв борщ та кашу, так і їстиму. Як мазав чоботи дьогтем, так і мазатиму. А за те всю землю навкруги скуплю. Іде ж день, чия земля? Калитчина. Їдеш два, чия земля? Калитчина. Їдеш три, чия земля? Калитчина. Дихання спирає. А скотини, а овець розведу, земля під товаром буде стогнать. От тоді і я скажу про позиря. Голяк масті, черва світить. Входить Гершко, одягнений чисто по-городському. Гершко і Герасим. Гершко. Здрастуйте, Герасим Никодимович. Гершко. Знову жит. А ти звідкіля знаєш, що мене звуть Герасим та ще й Никодимович? Гершко. Хто ж не знає такого хазяїна? Всі знають. Герасим. Невже всі набік? От тобі й черва світить. До Гершка. А вас як звуть? Гершко. Григорій Мойсеєвич. Герасим. Ага, сідайте, Григорій Мойсеєвич. Виходить, ви вихрест? Гершко. Боже, мене сохрані, настоящий єврей. Герасим. Григорій Мойсеєвич. А жид. Гершко. Ето мода теперечки. Разлі ви мене не узнали? Я тут недалечки от вас. Ми з папашею у Кукліновського землю держимо. То єсть нам теперечки нельзя держать. То ми гендлі робимо. Формально супису вдержить. А ми з папашею хазяйнуємо. Роздаєм землю мужикам. Ви ще у папаші пару лошадей купили на середопостя. Герасим. А, то це ти, Гершку? Диви, я одразу й не пізнав. Ти тоді на ярмарку був замурзаний, а тепер пузирем виглядаєш. Гершко. Замурзаний? Зачем замурзаний? Разві можна так говорити? Звісно, на ярмарку біля скотини модного плаття не надінеш. Герасим. А чого ж ти приїхав до мене? Гершко. Єсть гендель. Хотіте, купіть землю? Герасим. Оце спитав. Та чи є ж на світі такий чоловік, щоб не хотів землі купить? Тут під боком межа з межею смоквинова земля. Неперепахана, ставок рибний, а? Та все лини та карасі можна грошики лупить у городі. Гершко. Ну, і ви хочете покупати цю землю? Герасим. Ох, хочу, голубчику, хочу. І вдень і вночі тільки про це й думаю. Одна біда, грошей не вистача. Гершко. Я можу вам помагати покупати землю Смоквінова. Герасим. Як, грошей даси? Гершко. За чим гроші? Ми грошей не маємо, ми із розумом живемо. Герасим. Як грошей нема, то й розуму Біг дасть. Гершко. Помиляєтесь, Герасим Никодимович, не так. Як розум є, будуть гроші. Хе-хе-хе. Герасим, а може так? Ну, показуй же твій розум. Гершко. Ізвольте з нашим удовольствієм. Смоквинов позичає на улучшення хазяйства 5000. Хе-хе-хе. Яке там улучшення? Пхі. Між прочого, мені досконально звісно, що він уже 5 імені проїв. Ну, добре, нехай собі їсть. Він любить смачно їсти, а ви любите землю. Давайте йому 5000 під закладну.
Візьміть добрі проценти, і земля буде ваша. Герасим, яким побитом? Гершко, а скудова він візьме, заплатить долг, га? Скудова, я вас питаю. Земля заложена і перезаложена у банк. Прийде строк платить, її будуть продавати за аукціон. Тоді ви приймете на себе банк і земля ваша. Герасим, це виходить, я йому не позичу, а дам завдаток на землю і ще й процент візьму. Гершко, зараз, видко комерчиську голову, з вами легко діло мать. Герасим про себе. Що ж його робить? Два діла збіглось докупи. Кума ще нема, голова тріщить. До Гершко. Треба подумати. Гершко, ви довго не думайте, бо до Смоквинова уже приїздив фактор купувати землю. Ну, я його прогнав, бо без мене тут ні один єврей не має права гендлювати. Я фактор на цей куток, і Смоквинов до мене належить. А якби тот господин поворотілся до мене, я б йому купив з одного слова, а теперечки на злість тому господину желаю вам устроїть діло. Герасим, добре робиш, спасибі тобі. А від кого ж то фактор приїздив до Смоквинова? Гершко, від дєніжного чоловіка, від жолудя. Герасим, від жолудя? Григорій Мойсеєвич, будь ласка, не допустіть жолудя. Ідіть зараз до Смоквинова, обнадьожте його, що я дам грошей під закладну і процент візьму невеликий. Тільки треба день-другий підождать, поки я обернуся своїми ділами. Гершко, можна. А скільки ви мені дасте факторського? Герасим, а скільки ж ви хочете, Григорій Моїсеєвич? Гершко, дасте 50 карбованців тепер, а як поладнаєтеся діло, то ще 50. Герасим, помилуйте, Господь з вами, Бога бійтесь, де ж таки 100 карбованців за такий пустяк? Візьміть тепер 10 карбованців, а як діло скінчиться, тоді ще 25. Гершко, мені то даже странно. Как чесний чоловік, за кого ви мене приймаєте? Разлі я какой пархач, я чоловік русский, у мене душа на розпашку. Герасим, невже ж мало, завіщо ж більше? Гершко, за такое діло 35 рублів, та я тільки слово скажу жолоді, то он дасть мені 150 рублей, бо його земля підходить, тож до Смоквинова йому до зарезу ета земля нужна. На його землі вода далеко, а у головах, а тут став, можна купати овець, можна, мало чого не можна, жолудь аж труситься за тою землею. Герасим, ви хочете мене живцем облупить, і не гріх вам, Григорій Мойсеєвич, я з вашим батьком давній приятель, і коней у нього купив. Гершко, наш заробіток угод раз. Треба пользуватися. Стає. Надасте ви, дасть жолудь. Разлі мені на все равно, аби гроші. Герасим, аби гроші. Правда, візьміть же тепер 25, а решту, як діло скінчиться, бо їй нема при собі. Хоч гарячим залізом печіть, не можу зараз більше дати. Гершко, ну край, давайте гроші, зараз поїду. Герасим шука. Отак, тільки 20 і знайшов. Зділайте милості, візьміть 20, а решту потім, за мною не пропаде. Гершко, ну що ж робить? Нічого з вами робить, давайте. Бере гроші. Теперечки поїду прямо до Смоквинова. Ну прощайте. Так через день-два? Герасим, найбільше як через три. Жит вийшов. Герасим сам. От збіглися діла докупи. Упустить землю Смоквинова та ще й у такі лапи, як у жолоді. Гріх смертельний. Все одно, що посиротить свою землю навіки вічні, бо від жолодя вже не поживишся. А тут знову, як його упустить случай, дать 5, а взять 100 тисяч. Серце перестає битися, як подумаю. За 5? 100 тисяч? Господи! Коли б тільки кум благополучно розміняв,
А тоді я й Гершка обманю. На біса мені його факторство здалося. Сам куплю у Смоквинова землю, аби тільки гроші. А кума нема. А господи, чого він береться? Ну що, як кума арештували? От тобі й 100 000. Входить Савка. Кум, слава Богу, діждався, думав умру. Що? Савка і Герасим. Савка, трохи випивши. Стривайте. Виймає за пазухи пляшку з горілкою, другу з ромом, булку, рибу і кладе на стіл. «Ідіть сюди, куми!» Герасим підходить. Савка обнімає його і цілує, а поцілувавши, держить за шию і дивиться йому у вічі. Герасим: «Не мучте, куми, кажіть!» Савка: «Годяться, куми!» Випускає шию Герасимову з рук. Герасим: «Годяться!» Обніма Савку так само, як його обнімав Савка, і, держачи за шию, балака крізь сльози. «Куме, соколе мій, куме, вашими устами Бог говорить!» Цілує його. «Я кращого слова від роду не чув, як пташка защебетала перший раз весною, так радісно зробилось на серці від цього слова. Скажіть ще раз це слово, скажіть, куме!» Савка: «Годяться!» Герасим цілує його, говорить крізь сльози. «Годяться!» Савка: «Чого ж ви не радієте та плачете?» Герасим: «Це я так радію! Як же? Як? Розкажіть! Я мало не заслаб, ждучи вас!» Савка: «Пустіть! Сідайте! Вип'ємо! І я вам розкажу!» П'ють. «Ви думаєте, я мало трусився в городі? Танцював так, що і зуб на зуб не попадав. Вчора хотів спробувати, чи приймуть у лавках, бо казначейство було заперте. Оце підійду до лавки та й думаю: а що, як пізнають, що фальшиві? Та й назад. Заспокоююсь трохи, знов іду і знов вертаюсь. Нема смілости. Зайшов у трактир до кукленчихи. Випив одну восьмушку, другу випив, попоїв добре холодцю, і сміливость найшла на мене. Вийняв фальшиву бумажку, даю кукленчисі, а у самого серце затьопалось і волосся. Чую, піднімається на голові. Та вже й не знаю, як я здачу взяв. А як вийшов на улицю, то вже й землі під собою не чув. Мерщі до лошкаря, купив пачку канату, даю знову бумажку. Глянув на неї приказчик, прищурив око, у мене в душі захолонуло. А далі поклав у ящик, а мені дав здачу. Тоді я у казначейство купив гербову марку у присяжного, прийняв і присяжний, і дав здачі. Герасим радісно: «Дав!» Налива горілку й п'є. Савка: «На другий день біжу у казначейство. Рано. Сидів довго і знов почав тривожитися. Кругом люди, щось балакають, не розберу. Пропасниця мене б'є. Аж прийшов казначей. Я увесь затрусився. Іти чи не йти? Зціпив зуби, підійшов до віконця. Казать чи не казать? Думаю, а тут казначей. Тобі чого?» – питає. «А воно не знаю, як само зірвалось з язика. Розміняйте гроші». «Давай, — каже, — чого стоїш?» Я дав, а в самого думка: тікать чи ждать? І стою, як окам'янів. Коли це мене штовхають, чи ти, земляк, заснув, чи що, тобі казначей дають гроші, а ти, мов, не бачиш і не чуєш. Тоді я очумався, дивлюсь, срібні гроші дає мені в пачці. Я взяв, і як одійшов від того вікна, як п'яний хитаюсь. Помалу, помалу виліз на двір, а тут разом наче проснувся і все зрозумів. Тут радість мене напосіла така, що й сказати не можу. Іду та всім усміхаюсь. А якийсь пан питає: «Чого смієшся? Раденький, що дурненький?» А я кажу: «Ходім, пане, вип'ємо, я вас почастую». Пішов вон, каже, дурак. Кажу: «Може й так,
та гроші є. Зайшов у трактир, випив трохи, купив пляшку рому і пляшку горілки, та й додому. Їхав прутко, всіх попереджав. Тим часом Герасим випив і налив чарку. «А, куме, вип'ємо? Це на ті гроші куплено!» Герасим цілує. «Сьогодні увечері у нас буде 100 000!» Савка. «А у мене тільки 10!» Герасим. «Куме, я подарую вам ті 100 рублів!» Виймає за продажню і рве. «От вам за продажню! Погуляймо ж трохи, а увечері куме як смеркне на вокзал. А знаєте, треба щось видумати, яку-небудь причину нашій гульні, щоб не догадались, бува. Я ніколи не гуляю, щоб не було подозріння. А от що? Засватаю я Романа на мотрі. От і буде причина нашій гульні. Гука. Параско, мотря, Роман, а йдіть сюди. Ті ж мотря, Параска і Роман. Герасим. Випий, стара. Параска. Що це з ним? П'є. Будьте здорові. Герасим. Обідав позир Романа. Не закликав у хату. Так я женю Романа на мотрі. Мотря, підеш за Романа? Мотря. А тож. Герасим. Стара, що ти скажеш? Параска. Я рада, що ти мене послухав. Такої невістки пошукать. Герасим. А ти, Романе? Роман. Спасибі вам, тату, що ви уважили мою просьбу. Герасим. А ви, куме? Савка. Я? Співає. Ой, куме, куме, добра горілка, вип'ємо, куме, ще з понеділка. Герасим. Підтягуйте. Савка. Складемось, куме, грошей по 40, вип'ємо, куме, ще й у вівторок. Герасим частує. Добра горілка краща від меду, вип'ємо, куме, ще й усереду. Продаймо, куме, миски та й ложки, вип'ємо, куме, ще й в четвер трошки. Продаймо, куме, рябу телицю, вип'ємо, куме, ще й у п'ятницю. Покиньмо, куме, всяку роботу, вип'ємо, куме, ще й у суботу. Покиньмо, куме, всяке діло, вип'ємо, куме, ще й у неділю. От понеділка до понеділка. Вип'ємо, куме, добра горілка. Гуляй, душа, без кантуша. Завіса. Дія четверта. Роман один. Батько кудись поїхали з кумом. Мати пішли до сусіди. А я оце випровадив робітників пасти воли і забіг на часинку, щоб на самоті пожартувати з мотрею. А її нема. Певно, на огороді або з матір'ю пішла. Ну вже це хазяйство допіка. Нема тобі присвітлої години, раз у раз, як у горшку кипить. От любимось з мотрею, а через хазяйство нема часу і побалакать, поспівать любенько в купці. Тепер ми вже й заручені, а волі нема. Де ж вона? Дать би їй звістку, що я тут, а то мати надійдуть, то так замір і пропаде. Не поженихаємось і сьогодні. Співай. Поламалась поличка у плузі, та чогось моє серденько в тузі. Співаючи виходить в сіни і співа дужче. А чи мені поличку латати, а чи до дівчини на всю ніч шухрати? Вертається хутко в хату і присіда за дверима. Іде. В хаті темно. Схватю, обніму і поцілую, що вона скаже. Входить Гершко. Роман кидається на нього, обнімає і цілує. Гершко і Роман. Гершко. Гвулт, рятуйте, розбійник! Роман випускає Гершко. Тю, бий його, сила Божа! Жида поцілував замість мотрі. Гершко одмахується шапкою. «Не подході! Уб'ю! Гвулт! Рятуйте!» Роман. «Та цить та ради Бога! Який тут розбійник? Це я, хазяйський син!» Гершко. «Не подходь! У мене револьвер! Вот слішиш, звел курок!» Щовкає язиком. «Буду стріляти!» Входить мотря з свічкою. Тіш і мотря. Мотря. «Що тут за гвалт?» Гершко.
хотів мене задавить. У мене 500 рублів чужих денег. Протестуюсь. Роман. Та чи ви не сказились, господин єврей, чи з переляку не знаєте, що язик плеще? Я... Чорт його знає, що йому сказати. Я пошуткував, я тутешній, я син Герасимів. Гершко. Ви син? Роман. Їй Богу, син. Мотря. А вже ж син, чого ви репетували не своїм голосом? Роман. Тихо. Та я думав, що ти увійшла, кинувся на нього і обняв. Мотря, посварившись на нього пальцем, вийшла. Гершко. Ой, Боже мій, як ви мене перелякали, дайте води напитися. Роман дає кружку. Вибачайте, я думав, що то Клим, наш робітник, увійшов. Я не хотів вас лякати. Гершко, напившись води. Дай, Господи, щоб ето минулось благополучно, а якщо ви мені розстроїли нерви, то будете мене возити за свій счет на лімані. Роман. Оце лихо, якби ж я вас ударив, а то поцілував. Гершко. Я думав, що ви мене кусаєте і хотіте мені перекусити горло. Ох, где отець? Роман. Поїхали кудись. Гершко. Це погане діло. Роман. А що там трапилось? Скажіть мені. Гершко. Мені нужно бачиться з батьком. Одначе не забудьте сказати йому, що бил Гершко маю фес на щот землі. Пусть завтра батько буде у Смоквинова з грішми в обідню пору. І я там буду, бо ми потеряєм землю. Жолудь з рук вирве. Роман. Добре, скажу. Входи копач. Тіш і копач. Копач. Здоровенькі були, побачивши жида. А, перед паном Хведором ходить жид Ходором і задком передком перед паном Хведорком? Хе-хе-хе. Гершко. Господін, що вам от мене завгодно? Я нікакого Хведора не знаю. Копач грізно. Де цимбали? Грай, псявіру. Гершко. «Какі там цимбали? До чого ви чіпляєтесь? І грайте собі, єжелі ви музикант!» Копач до Романа. «Аж корчма трясеться, вальса ляхи оддирають та мазура!» До жида. «А жид пляше та нишечком, шляхетська натура!» Гершко. «Я вас не понімаю, говоріть собі, скільки угодно!» Копач. Хе-хе-хе, де тобі понімать? Це стихи Шевченка. Хочеш, прочитаю всі на пам'ять. Гершко. Не нужно мені ніяких ваших стихей. До Романа. Скажіть же отцу, щоб завтра був у Смоквинова непременно, бо програє діло. З тим до свідання. Іде. Копач. Слухай, як тебе? Гершко. Я до вас не маю нікакого прикосновення, і нам нічого рекомендуватися. Виходить. Копач вслід. Жид мудрує, як би кого надуть, а як надує, зараз простує на другий путь. Тим він живе, тим він і дише, що повсякчас векселя пише. Чув? Це мої стихи. У мене, брат, цього матеріалу на воза не забереш. 30 літ меж людьми живу, знаю, хто чим дише. Опит – великое діло. От засяду зимою і напишу комедію малоросійську. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Ха-ха-ха, чув? Тепер всі пишуть. Крадуть у других і видають за своє. А як я напишу – то буде сама правда, по тому бачу все, як на долоні. От тільки немає часу тепер, треба деякі діла покінчить. Особливо тут є один предмет на боковенці. Не тим голова забита. Слухай, Роман, цей предмет не дає мені спокою ні вдень, ні вночі. Я хочу побалакати з тобою. Не думай собі, що я так дурно по світу ходжу. Ні. Та якби я хотів, то й зараз би доказав. Мені тільки засісти,
то з маху напишу, що завгодно. Тільки не до того мені. Хочеш пристати до мене в компанію?» Роман: «Писать що чи як? Я до цього не згоден». Копач: «Ні, що там писать, чор зна що писать. Я й сам напишу з маху що завгодно. Хочеш комедію, хочеш прошеніє, яке завгодно прошеніє і куди завгодно. Це пустяк, одно баловство. Хочеш гроші мати?» Роман: «Та де ж ми їх достанемо? Украдемо чи як?» Копач: «Оце, яке ти сказав слово, украдемо. Борони Боже! Ти собі цього не думай. Я, слава Богу, вік прожив, а і тріски чужої не взяв. Спитай своїх, мене всі знають». Роман: «То яка-небудь комерція чи що?» Копач: «Тут пустяшна комерція. Позич де-небудь рублів 50. Тобі повірять, і ми достанем силу грошей. Вір, це моя судьба. Само провидіння мені цей путь указує». Роман: «Може, фальшивих?» Копач: «А, який бо ти! Ти все на лихе вернеш. Викопаєм». Роман: «Щось ви давно їх копаєте, а ще нічого не викопали». Копач: «То все нічого не доказує. Іщіте і обращете. Сьогодні нема, завтра нема, післязавтра мільйон. У мене опит. Оцей раз, як не найду гроші, тоді кінець. Амінь. Засяду десь і буду писати. Все одно гроші. Я за год напишу стільки, що й навоза не забереш. А тільки цей раз треба відкрити, треба хоч кров з носа. Вік шукаю, а такого предмета не знаходив. Викопаємо все пополам. Станеть і тобі, і мені, і нашим дітям, і внукам на весь вік. Правда, ми ще не жонаті. Хе-хе-хе. Ну та це не штука, ще поспіємо. Ти тільки те візьми, які предмети. Скала. Та яка скала? Прямо шапка, балка, так? І балка так. Клином сходяться до скали. На пригорку два копили, висічені оскардами. Один показує на восток, другий на запад. І посередині в землі откопав кам'яну фігуру чоловіка. Робота чудова, тож оскардами висічена. Як ти думаєш, хто б дурно наставив таких предмет, га? Ото то й бо є. От поїдемо, сам побачиш, і тоді зразу згодишся. Я тебе люблю і хочу з тобою попробувати щастя». Роман: «Це ви мене дуже заохотили. Що ж, поїдемо, тільки що батько не знав». Копач: «Секрет, секрет. Отоді, як вивернемо червонців бочонків 5, тоді тільки скажемо. А є, є, душа моя чує, опит – велике діло». Входять Параска і Мотря. «Поговоримо потім. Здравствуйте, Івановна». Ті ж і Параска, і Мотря. Параска: «Здрастуйте, а чом же ти, сину, не йдеш до волів?» Роман: «Та забалакався, я зараз повечерюю та й піду». Копач: «А ви ще не вечеряли? Це добре діло, бо й я не вечеряв». Параска: «То йдіть же у ту хату, там вечеря стоїть на столі». Копач: «Альом, лекозак, та попоїмо, а потім ти до волів, а я в клуню на солому. Можна?» Параска: «А чому ні? Спочивайте з Богом». Копач: «Я не люблю, знаєте, там всяких нежностей. Перин, подушек. Є солома? Добре. А нема? Кулак в голови. Свиту послав, свитою укрився, заснув. Мало журився, проснувся, встав, стрепенувся, шапку насунув та й далі посунув. Хе-хе-хе-хе. Вийшов». Роман: «Скажете, мамо, батькові, що тут приїздив жит і сказав, що вони завтра були у Смоквинова в обідню пору з грішми, бо жолудь землю перекуповує». Вийшов.
Параска і Мотря. Параска. Добре, іди ж, дочко, внось сюди з комори вечерю, а я трохи поприбираю. Мотря пішла. І що це старий задумав? Щось тут є, а що не розберу. То не хотів у церкву коней давати, а то і сам поїхав і цілу обідню стояв навколішках. То не хотів Мотрю сватать за Романа, то посватав. Ніколи не гуляв, а то так добре випили з кумом, та все радіє чогось, веселий такий. І куди вони оце поїхали? Чи він кого привезе з собою, чи Господь його знає? Звелів, щоб вечеря була готова, щоб ставні були зачинені, свічка поставлена на столі, і щоб і ляльки тут не було. Аж страшно мені робиться оцих приборів, і слова тобі не скаже, що задумає робити. Мотря вносить вечерю і ставить на столі між іншими пляшками з горілкою, пироги і сметану. Мотря. Хто це до нас сьогодні приїде? Параска. Не знаю, я вже боялась старого розпитувати, доволі того, що він був веселий і згодився на ваше весілля. А сірники є? Мотря. Є. Параска. Ходім же. Очиняють двері, з другої хати виходять Копач і Роман. Копач. Спасибі за вечерю, тепер залізу на солому, як у пуховики. Виходять, на кону яке врем'я пусто. Входить тихо Герасим, а за ним Савка, несе на плечах здоровий мішок з кожі. Герасим. Ідіть же ви, куме, розпряжіть коней і поставте їх біля фургона. Савка. Ходімо двох. Герасим. От тобі й маєш. А хто ж буде біля грошей? Савка. Хіба ж їх хто візьме тут? Герасим. Куме, на гріх майстера нема. Краще я тут посидю, береженого і Бог береже. Савка. І от ходить, от грошей не хочеться, а так би й держався за мішок. Вийшов. Герасим сам світить свічку, засвітив, поставив, глянув на мішок, поцілував його. Герасим. От тепер пузир нехай скаже, голяк масті черва світить. Ще поміряємось, хто голяк. Він думає, що дуже розумний. Ні, братіку, потягайся ще зо мною. Хе-хе-хе, я не то що, я й жида сьогодні обманив. Поки мішок розшили, дзвінок, він вийняв пачку, глянув я на неї, гроші. Всередині колотиться, а сам думаю, як би його обманить? Другий дзвінок, жид зашамотався, бере мішок, не дає. Давай гроші, каже. Слово за слово, а тут третій. Я тоді йому тиць замість 5, та тільки 3000. Ха-ха-ха, отак у шквар. А він, не лічивши, прямо в вагон. Входить Параска. Герасим і Параска. Параска тихо. Старий. Герасим. Ой, кида свиту на мішок і заступа мішок спиною. Ти чого навіжено сновигаєш? Хіба не я тобі велів, щоб тут і ляльки не було? Геть пішла. Параска. Та не гвалтуй, божевільний. Я зараз піду. Тут діло дуже важне. Таке, що треба тобі зараз сказати, бо щоб після гірше не вийшло. Герасим. Яке діло? Параска. Жид прибігав до тебе. Герасим. Який? Коли? Чи не скочив з поїзда? Параска. Та з якого поїзда? Опам'ятайся. Чого ти такий збентежений? Жид Гершко, що за землю Смоквинова з тобою балакав? Герасим. Тьфу! Ну! Параска. Казав, що ти був в обідню пору у Смоквинова з грішми, бо жолудь землю перекуповує. Герасим ненароком глянув на мішок. Ха-ха, чорта лисого перекупи. Параска. Що там ти привіз? Чого ховаєшся від жінки? Покажи. Герасим несамовито підступив до неї. Я тебе попитаю. Я тобі покажу. Я тебе уб'ю.
Я тебе задавлю, коли будеш лізти у вічі. Геть пішла!» Параска відступає за двері. Параска. «Тю-тю! От сахнись, їй-богу, з ним якась причина. Треба бути насторожі». Вийшла. Герасим, а потім Савка. Герасим. «От цікаве бісове насіння. Так і загляда, а жидом перелякала на смерть. Жолудь землю перекуповує. Ха-ха-ха! Завтра чуть світу однесу йому гроші, переплатю по 10 рублів на десятині, а не попустю, щоб жолудь купив». Входи Савка. Савка. «Ну, куме, нігде ні чучирк. Давайте мені моє, та поки глуха північ, я собі піду». Герасим. «Куме, де ви дінете таку силу грошей? Нехай у мене будуть на схові». Савка. «Ні, так не буде. Я знайду, де своє сховать, а ви ховайте своє». Герасим. «Візьміть собі яку 1000, бо зараз попадемось, а решту через год». Савка. «Куме, давайте моє мені. З мене печінка мало не витрусилась, поки це діло скінчилось. Та щоб я не мав в руках свого заробітку, а заглядав вам у вічі як цуцик? Вам цього хочеться, а я знаю вас добре. Бачу, куди ви гнете. Але гляньте сюди». Виймо ніж за халяву. «Бачите? Не розпалюйте ж мене, бо тут вам і амінь, коли почнете крутить». Герасим виймо за халяви ніж. «А ви думаєте, що я без запасу? Ха-ха-ха! Тільки знаєте, це все чорт зна що. Хова ножа. Це я для дороги мав. Здіймайте лиш свиту, закривайте вікно, та будемо ділитися». Закривають вікна свитами. «Я хотів як краще, бо у вас ніколи грошей не було, та зараз що-небудь і виявиться. А коли ви так боїтесь, то беріть собі, Бог з вами». Савка. «Не журіться, я зумію заховати, аби було що». Підходить до мішка. Герасим. «То вам 5000?» Савка. «10, 10, кажу вам, 10, не розпалюйте мене». Герасим. «Та не кричіть, бо беріть 10 набік, щоб тебе за печінку взяло». Вийма з мішка пачки по 1000, навхрест оперезані бумагою, а кум розгляда. «Оце одна, а це друга, а це третя». Савка. «Стривайте, куме, гляньте!» Герасим. «А що?» Савка. «Та це не гроші, це чистісінька бумага». Герасим. «Як?» Савка. «Чиста бумага. От так машину підвела жидівська голова. Тільки на 3 пачках спереду і ззаду наклеєні гроші. А то все чиста бумага». Герасим. Хвата пачки одна за другою, перегляда. «Бумага! Обманив! Кума! Він же гроші давав! Я сам бачив!» Хвата знов бумажки, розрива і кида. «Сама бумага! Чистісінька бумага!» Несамовито. «Ха-ха-ха! 100000! Ха-ха-ха!» Савка. «Отже, збожеволіє! Куме, заспокойтесь! Що з воза впало, те пропало!» Герасим озирається, хватає пояс на лаві і біжить з хати. «Куме, куме, куди ви? Господь з вами, схаменіться! Що з воза впало, те пропало!» Входи Параска. Савка і Параска. Параска. «Що тут таке? Боже мій милостивий, кажіть, куме, куди він побіг? Чого він так галаснув?» Савка. «Сором признаться. Гляньте, оце добро ми купили за 5000. Параска. «Як?» Савка. «Так, обманив жид. Дав чистих бумажок замість грошей. А може той не жид був, може нечиста сила перекинулась в жида і отуманила нас так, що ми не роздивились і прийняли бумагу чисту за гроші». Параска. «А господи, господи, бач, яке нещастя скоїлось. Чула моя душа, що з ним щось недобре діється. Та чого ж він побіг?» Савка. «Я й сам до пам'яті ніяк не прийду, всередині все колотиться». Голос копача. «Поможіть, рятуйте!»
«Чуєте? Хтось кричить!» – Параска. «Ох, куме, голубчику, у мене і руки, і ноги тремтять. Ходім!» Ті ж і Копач, і Герасим. Копач несе Герасима на плечах. «Та поможіть, бо!» Помагають і кладуть Герасима на ліжко. Параска. Що з ним, скажіть на милость Божу!» Копач. «Це я вам скажу, репримонт. Качайте його, отак, отак!» Качає Герасима. «Ну, репримонт!» Параска. «Та що воно, що? Ради Бога, скажіть! Що то за болість така?» Копач. «Та яка там болість? Тривайте, я розкажу. А ви тим часом тріть груди, добре тріть. Так, так, ви мене слухайте. Стоп!» Прислухається до серця. «Тріть, тріть, тріть! Опит! Велике діло!» Серце наче ворушиться. «А, та й перелякав же ти мене, Никодимович! Мало не вмер від страху. Ну й йому б не жить на світі, якби не мій опит!» Савка. «Кажіть, що трапилось?» Копач. «Все по порядку, коло одного центра». «Ножа!» – дають ножа. Івановна, лийте йому води ложкою в рот. Наливають води. «Ковтнув, їй Богу ковтнув, не журіться, щастя маєте, що я ліг в клуні спать. Ліг, знаєте, я в клуні спать, і так мене один предмет зайняв, що я й задрімав з думкою про нього. Коли це сниться мені, що Роман позабирав копили кам'яні. Пам'ятаєте, я вам розказував, що на Буковинці? Позабирав ті копили та й повісив надо мною їх. Тільки що оце сниться, а щось мене по носі чирк, чирк. Я рукою лапнув вгору, піймав за ногу. Нога гойднулась, задригала і вирвалась. Та як захарчить, я схопився, мов несамовитий. Але зараз упам'ятався, запалив сірничок, дивлюся, і в очах потемніло. На перекладині висить Никодимович. Параска. «Боже, мій Боже, яке тяжке нещастя!» Копач. «Но, опит великого діла, я зараз вийняв перочинний ніж і перерізав пояса, і Никодимович упав на землю. Гляньте, дише!» Герасим поворушився і спазматично в себе потягнув воздух. «Підводьте, підводьте!» Ніби позіхає, дрижить. Підводять Герасима. Він ще потягнув у себе воздух і витирає піт. Параска плаче. «Старий, старий!» Герасим. «Де я?» Спазми. Копач. «Пийте воду!» Подає. Герасим п'є. «Що з вами? Що це ви вигадали?» Савка. «Та годі, куме, буде здоров'я, будуть і гроші, а я навіки від них одрікаюсь. Ніколи в світі не буду хотіти більше, ніж Бог дає. Такої пригоди ніколи не ждав». Копач. «Які гроші?» Савка. «Он, гляньте, як нас обманили». Копач. «А, зразу догадався. Опит великого діла. На тім тижні в городі була така сама оказія. І багато видурили?» Савка. 5000. Герасим. Закльовується воздухом. «Ой, ой!» Копач. «Бризкайте водою!» Бризкають. Герасим піднімається. «Та годі вам, Никодимович, убиватися. Заспокойтесь насчет грошей. От поїдемо на Буковеньку. Там є гроші, там є сила грошей. Вірте, що достанем». «Мені само провідєння указує цей путь. Приміти які? Скала, копил, так і копил так, а посередині кам'яна фігура. Не я буду?» Герасим. «Обікрали, ограбили, пропала земля Смоквинова. Нащо ви мене зняли з вірьовки? Краще смерть, ніж така потеря!» Ридає. Завіса. 1890 рік.